Що скажете ви? Ну, дивіться, перше, з колегою Олександром Вікторовичем згоден і по «Укрзалізниці», і, до речі, при цьому, що тарифи на залізничні перевезення були підняті, що є абсурдом, і це антилюдське, антисоціальне рішення, крім всього іншого. Далі, всі, я думаю, глядачі каналу 112 бачили, як ми з колегами Мосійчуком, Ліньком фіксували вивезення через «Укрзалізницю» в Польщу, звідки нам привезли директора «Укрзалізниці», незаконно виробленого лісу кругляка. Я хотів би все-таки, Миколі, відповісти Володимиру Шитоменку, який згадував рекламу. Я кажу чесно, я не бачив рекламу інших партій, не знаю, що там було, хоча для загального розвитку, мабуть, варто було б. Але щодо реклами на телебачення, яка зараз іде від радикальної партії. Річ в тому, що у нас є такий закон, який прийнято вважати антикорупційним щодо державного фінансування партії. Ми, оскільки отримали достатньо великий кредит довіри, теж це фінансування отримали і вирішили спрямувати його не лише на свою роботу поточну, там, на апарат партії, на друк агітпродукції, інше, а спрямували також на розміщення отакої реклами, на звіт. Ми хочемо людям показати реальну роботу. Бо коли хтось каже, що Ляшко і його команда – це популісти, що вони тільки говорять, то ми і словом, і ділом, як в цих роликах згадано, той же ліс-кругляк. Ті ж багато ініціатив, про які я скажу далі, ми і словом, і ділом довели свій професіоналізм, свою компетентність і свою реальну роботу на користь України і українців. Тому що мені видається, це очевидно для всіх, мабуть, і ви, колега, теж погодиться, люди втомилися від порожніх балачок. Люди втомилися від чварів. Людям треба показувати реальну роботу. Ми, здавалося б, маємо цікавий цей парламент постреволюційний, де багато людей, які пройшли фронт, багато волонтерів, багато людей нових, молодих, багато громадських активістів, журналістів, людей компетентних в своїх професіях, будь то лікар, вчитель, викладач, аудитор, бухгалтер, аграрій, тобто люди, які знають галузі. Разом з тим, в цей час, найважчий для України за роки незалежності, ми маємо той парламент, який, на жаль, не відповідає вимогам суспільства, і треба людям показувати реальну роботу, тому що в цілому навіть тому що наша... люди по-другому її не замічають. Дивіться, ну, от здесь, так, людям треба показувати, тому що, наприклад, наша радикальна партія в опозиції менше з тим багато речей змогла зробити. Знаєте, здесь хорошо, коли люди не себе тут ощущають, згадувався і... бюджет. Я все-таки не погоджуся, шановна редакція, з формулюванням, коли всі сили коли ми обговорюємо бюджет щодо того, як усі збільшення фінансування усіх силових структур, ми розглядаємо воєдино. Тому що, якщо Служба безпеки України і Міністерство внутрішніх справ мають безпосереднє відношення до подій, які відбуваються на Сході, а там триває війна, я хочу нагадати це кремлівським зозулям з Опоблоку і з Батьківщини, які не голосують за бюджет на армію під час війни, усі, крім них, голосували, ці негідники хотіли лишити українську армію без фінансування нормального і без збільшення. В підпорядкуванні того ж МВС, Національна гвардія, всі ми знаємо, скільки важкої роботи на СБУ покладає, абсолютно. Воєнний час, абсолютно об'єктивно збільшувати фінансування на ті структури, які мають, не на всі силові структури, а на ті структури, через які відбувається фінансування подій на Сході, де йде війна за українську незалежність і соборність. Це Міністерство оборони, це Генеральний штаб, це Служба безпеки України, це Служба зовнішньої розвідки, це МВС, як підкорпування якого Нацгвардія. І, до речі, хотів би відзвітувати дуже коротко, якщо дозволите, буквально одну хвилину по кількох позиціях щодо бюджету. Радикальна партія Ляшка не вважає бюджет досконалим. Але крім того, що не можна лишати без бюджету під час війни армію, не всі наші вимоги, на жаль, але 15 вимог наших щодо бюджету, вони Андрій, були враховані. Андрій, о пенсіях і дірях в пенсійному фонді. Ну, дивіться, я б тут говорив би комплексно, трошки вертаючись до бюджетного процесу взагалі, до того, що ми не договорили. Я згоден з колегою абсолютно щодо того, що піднімати зарплати чиновникам – це перше время чуми зараз. Водночас, пане Олександр, не дуже з вами згоден по ЄСВ. Як на мене, то зниження єдиного соціального внеску, яке відбулося за ініціативи радикальної партії, це чи не єдине, що на користь якраз малому і середньому бізнесу пішло. І навпаки, піднімати податки для підприємців середньої руки – це на шкоду державі, тому що вони створюють робочі місця, вони цими податками наповнюють бюджет в цілому. Я все-таки абсолютно чітко би розділяв би, от коли ми говоримо про збільшення бюджету на силові структури і на органи влади.
Безумовно, треба держава, і це позиція нашої радикальної партії, держава мусить дбати про тих, кому найважче в першу чергу. Треба піднімати до нормального рівня мінімальну зарплату, хоча б там 5-7 тисяч гривень. Мінімальна пенсія має бути мінімум 4, а не так, як зараз. І, бо інакше людина більш-менш нормально прожити не може, ну ніяк. А у нас збільшують витрати на чиновників. Щодо силових структур, давайте розподілимо тих, хто воює, кому реально треба державна підтримка. А чого збільшили, наприклад, на Генеральну прокуратуру фінансування, як на мене, це абсолютно неправильно. Щодо бюджетного процесу, хотів відзвітувати дуже коротко по заслугах радикальної партії. 15 вимог команди Ляшка щодо бюджету були враховані. Це далеко не всі, але це вже дуже багато. Перше, підвищили мінімальну зарплату вдвічі до 3200 гривень. Ми зараз собі цю заслугу приписують усі комунелі, але ми за це боролися більше 2 років. І з нового року 4 мільйони українці отримують двічі більшу мінімальну зарплату. Тим, хто каже, що це популізм, що не треба було піднімати мінімалку, хай їм повідсихають язики. Ну, знаєте, тому, здесь просто ті любіщість тих, що це його ініціатива, а не радикальної партії. Володимира Борисовича в даному випадку проблеми з пам'яттю, це може перевірити кожен. З першого дня свого парламенту фракція радикальної партії вимагала підняти мінімальну зарплату, і цю суму, до речі, називали. Хоча треба піднімати далі, я наголошую, мінімальна зарплата має бути вища. Ті люди достатньо відомі, хто публічно засуджує підняття мінімальної зарплати, подивіться спосіб життя цих людей. Вони 3 тисячі гривень місяць, що ми вже досягли, вони в день тратять більше на ресторани, на машини, на все інше. Далі. Ще було публічне зобов'язання прем'єр-міністра перед нашою фракцією про суттєве збільшення пенсії. В першу чергу це стосується 500 тисяч українців, які отримують мінімальну пенсію, яка зараз складає 949 гривень. Далі. Саме головне. Збільшили видатки на Збройні сили України на 15 мільярдів гривень. У нас іде війна. І коли опоблоки, коли тимошенківці не голосують за бюджет, де збільшене фінансування армії під час війни, то на кого вони працюють? Явно не на Україну, явно тимошенки, бойки, вілки. Коли Льовочкіни працюють на ворога, працюють на Кремль. Далі. Дуже важливий момент. Ми маємо не забувати про те, що 2 мільйони українців, які мусили покинути свій рідний дім на Донеччині, на Луганщині, які проявили проукраїнську позицію, які хочуть жити в соборній Україні, а не, прости господи, ЛНР, ДНР. Цим людям треба підтримка. І на нашу вимогу було виділено 3 мільярди 200 мільйонів гривень на потреби переселенців, щоб хоча б якесь тимчасове житло вони отримали, Андрій, компенсацію. Да, що вже про що почало відбуватися вже ефіра. Олег Ляшко кілька днів тому разом з міським головою Маріуполя паном Вадимом Боченко вручили сотням переселенців ключі від кімнат в Маріуполі. Далі. Дуже важливий момент. Вперше в бюджеті на вимогу радикальної партії окремим рядком були передбачені кошти на друк книжок шрифтом Брайля для наших незрячих співгромадян, не тільки дорослих, а й діток. Олег Ляшко разом з нашими партійцями, разом з Денисом Силантьєвим нещодавно відвідали якраз інтернат для там, де незрячі дітки. Дякувати Богу, тепер в бюджеті передбачені кошти на книжки для них, щоб ці діти розвивалися. Тому що рівень розвитку суспільства визначається в значній мірі ставленням до людей з особливими потребами. Тепер, що для мене, як на мене, одне з ключових, на що не звертають увагу. На нашу ж вимогу в бюджеті збільшено фінансування вітчизняної науки на 400 мільйонів гривень. Хто не дбає про свою наукову галузь, той дбає про чужу, перефразовуючи Бісмарка. Щоб у нас зараз молодий науковець мав хоч трошки йому підвищили зарплату, щоб в нього було менше стимулів тікати за кордон. Бо коли у держави виїжджають мозги в пошуках кращої долі, і ми, мабуть, не вправі їх засуджувати. Андрій. Бо тут, як на мене, боротися треба не з зарплатою в конверті, а з тим, а з причинами, чому багато підприємців, не всі, хто ж платить зарплату в конверті, робить це щиро за свої воли. Треба тут абсолютно, правильно колега говорили, низькі податки для малого бізнесу, дешеві доступні кредити для малого і середнього бізнесу, створення робочих місць, стимулювання експортної галузі, щоб ми експортували свою продукцію, а не сировину. І щоб українців була робота, і щоб наша економіка розвивалася. Я собі взяв дуже цікаві цифри. Подивіться, будь ласка. Це товарний експорт з України за останні роки. Бачимо, що з 2013 року він падав. А навіть в порівнянні 2012-2013 є паді тим, хто сумує за регіоналівськими часами, тобто ще при їхній владі, там бойок Вілкурів-Льовочкіна, почалося серйозне падіння товарного експорту. А в цілому торгівельний баланс, це, хто не розуміє, різниця між експортом, що ми виробляємо і відправляємо за кордон, і імпортом, який ми купляємо за кордон, він від'ємний уже понад 10 років. І це абсолютний сюр. Я хотів подякувати колегі Кіршу і всім Верховній Раді, хто, на відміну від
Горе Балакунів з фракції Тимошенко «Батьківщина» підтримав нашу ініціативу Олега Ляшка, Віктора Галасюка про створення в Україні експортно-кредитного агентства. Щоб ви розуміли, це фактично ліки від кредитної стагнації. Це те, що дозволяє нам бути більш незалежними, те, що дозволяє нам бути менш залежними від іноземців. Тому що розвиток експорту, це виведення коштів з тіні, це зростання золотовалютного резерву, це зміцнення національної валюти. І дуже соромно за тих, хто в парламенті не голосував за створення експортно-кредитного агентства, яке для України життєво необхідне. Насправді, до цього голосування в парламенті лише в трьох країнах Європи не було такого органу, як ЕК. Це Молдова, це Білорусь, це Україна. В Україні воно нині є. Ну, дивіться, я по-перше, то ці цифри, це ж від усіх, а якщо брати від тих, хто прийде на вибори, то ці цифри, ну, по всіх будуть набагато більше. Я хотів би подякувати нашим прихильникам, ми всі бачимо, що незважаючи на всі провокації, на системне мочилово, на підкуп багатьох, на жаль, недобросовісних журналістів, на купу бруду, який лється на Олега Ляшка та нашу команду, у нас стабільно високий рейтинг, який зараз вище суттєво, ніж на минулих парламентських виборах. Подякувати людям, але хочеться виправдовувати їхній кредит довіри реальними справами. Я все-таки не всі наші заслуги за минулий рік вам розповів. От, наприклад, на вимогу радикальної партії було, це теж Ляшка, Галасюка законопроект, було звільнення від сплати мита і ПДВ, нове деревообробне обладнання, яке ввозиться в Україну, завдяки тому, що ми добилися мораторію на продаж лісу кругляка, завдяки тому, що ми добилися, що парламент його не буде скасовувати, дай Боже, навіть досі не скасував, попри цю вимогу європейців, які хочуть обміняти наш ліс кругляк, нашу сировину на 600 мільйонів нещасних в контексті цих мільярдних об'ємів в галузі, по факту вони пропонували нам хабар. Так само. Андрій, тобто, да, відновили державне фінансування закладів професійно-технічної освіти, що з державного бюджету, що дозволить отримати освіту дітям з малозабезпечених і сільських родин. Те, що було великою помилкою, яку ми засуджували з самого початку, не можна на місцеві бюджети було вішати ПТУ. Так само виділили 712 мільярдів на збільшення зарплат 48 тисячам рятувальників. І фактично другий рік зусиллями радикальної партії відроджується пожежно-машинобудівна галузь. Єдиний в Україні завод, ладаний на Чернігівщині, роками стояв і ржавів, зараз він працює. Коли звинувачують, що, мовляв, наша фракція лобіст пожежно-машинобудівної галузі, то я тим горжусь і з великою гордістю буду говорити, що я, Ляшко і наша команда – це лобісти пожежно-машинобудівної галузі. У нас в Україні дозвольте я завершу. З 10 тисяч приблизно в Україні пожежних машин, з них більшість понад 30 років. Коли, не дай Бог, у вас горітиме хата, то і до вас приїдуть рятувати ваше життя, ваше здоров'я, здоров'я ваших дітей, ваше майно, то я подивлюся, що скажуть ті, хто нас цьому звинувачує. А в наступному році це рекорд за всі роки незалежності, завдяки зусиллям нашої команди, понад 1000 нових пожежних машин будуть випущені, які поїдуть в моє Рівне, в Чернігів, на Волині, у Львів, Суми, в Харків, в Дніпро, в Одесу, в Херсон, Миколаїв, Житомир. Ну, це достатньо. Я тут бачу чітку маніпуляцію. Тут я хотів би питання глянути, як задавали. Ну, відвертий сюр. Саакашвілі не може балотуватися, він громадян... Савченко, Саакашвілі – це лідери. Савченко, хай Путін забирає назад, це було б саме краще, що можна зробити Савченко. Це масштабна міжнародна маніпуляція, коли Москва нашими ж руками, ми всі її співчували, змогла зробити з неї ікону, і ми не бачили очевидні речі. Ті ж суди над Стасом Клихом і Миколою Карпюком ніхто не транслює. І давати їм таку медійну площадку, як Путін давав Савченко, коли вона нібито сиділа, того немає. Подивіться, за яким кольором шкіри вийшла Савченко з тюрми. Кожна людина, яка сиділа там хоча б місяць, знає, ну, як через брак сонячного світла, який колір шкіри. Там були коментарі по вазі і голодуванню. Я це трошки не вважаю некоректним щодо жінки говорити, але менше з тим тут очевидно саме в очі кидається. Разом з тим, я вважаю, що і так вважає дуже багато людей. І Порошенко, і Тимошенко – це політики вчорашнього дня. Такі самі, як Янукович. Такі самі, як там нібито по соціології третій Бойко. Тобто вони мають піти, мають прийти нові люди. І я абсолютно певен, що в другому турі буде Олег Ляшко і за підтримки Господа Бога і українського народу переможе. Ляшко створив партію буквально 5 років тому. Хоча насправді ми відродили дуже давню традицію. Це радикальна партія, заснована ще Іваном Франком, і його прямий спадкоємець Ролан Тарасович Франко підтверджується.